Всім привіт ви на каналі інтернет магазину Lampa. Мене звати Андрій. А темою даного відеогляду буде світильник від виробника Майтоні. Це настінний світильник. Він, до речі, для зовнішнього застосування, тобто вуличний, є тут відповідний підвищений захист від пилу та вологи, ступінь захисту IP54. Розміри його 25 см8 на см. Це саме розсіювач Він з білого матового акрилу. Нижня та верхня частини Росіюча повністю відкриті. Джерело світла LED модулю, тут він знаходиться. Споживає модуль 10 Вт, видає приблизно 70 Вт. Я його підключив, ось так він виглядає вімкненим колір світла. Теплий, в кельвінах це 3000. На стіні він буде приблизно ось так. Світло буде і через розсіювач розсіюватись, і також вниз та вверх. В принципі, можна його ось так встановити, але якщо це буде на рівні ваших очей, встановлено, то є такий певний дискомфорт від яскравості світла, тому що модуль в такому випадку ми бачимо. Кріпиться він щільно до стіни. Ось ця основа його кріплення виготовлена з алюмінію. Сірий колір, матова поверхня, це порошкова фарба. Розмір цієї частини 52 мм на 182 мм. На цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок! З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!